Зі стягами, квітами та лампадками на площу до обласної адміністрації прийшли полтавці. 6 років тому на цьому ж місці були протести. Учасників тих подій згадують у День Героїв Небесної Сотні. Згадай тягар в часи скорбот. Всіх возвелич. Я пройшов, чесно кажучи, 3 майдани. І перший майдан, який пов'язаний з відновленням державної незалежності, 91-го і помаранчевий, і цей. І всі 3 майдани – це була боротьба за незалежність України. Найбільше мені запам'яталися січневі дні, коли протестувальники взяли штурмом сесійну залу обласної ради. Там проводились різні історичні лекції для молоді з різної теми, з тем історії, з тем місцевого самоврядування. Шанувати побратимів прийшов полтавець Олександр Тонських. 20 лютого 2014-го на Майдані у Києві його поранив снайпер. Пішов, бо чоловіки із Беркута по 2 метри зростом били дівчат по головах. Треба ж було захистити дітей. Запам'яталося, як 18 лютого нас затиснули біля трибуни. Була бійня велика, горів і БТР. Спалили. У пам'ять про загиблих учасників Революції Гідності полтавці принесли квіти до пам'ятника. Революція – це події, які були в часі, якісь конкретні, а революція повинна пройти в кожного в своїй свідомості. В Полтаві була напруга, але все ж таки менш, ніж в Києві. В Києві була неймовірно важка ситуація, часами взагалі це бойові дії фактично. І дуже страшно було в тому, що це бойові дії українського народу проти українського народу. Нагадаю, День пам'яті Героїв Небесної Сотні запровадили 2015-го. Указом тодішнього президента Петра Порошенка. 20 лютого 2014-го на столичному Євромайдані силові підрозділи розстрілювали протестувальників. Тоді за день загинуло приблизно 100 людей. Їх назвали Небесною Сотнею. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.